До співробітників системи безоплатної правової допомоги дуже часто звертаються військовослужбовці з питаннями щодо розірвання контракту. 23 червня 2018 року набрали чинності зміни до законодавства України, зокрема до Закону України про військовий обов'язок і військову службу, які надали право звільнитися з військової служби окремим категоріям військовослужбовців. Схематично їх можна поділити на дві категорії. Перша категорія – це військовослужбовці, які уклали строковий контракт, і кінець якого припав на 2014, 2015, 2016 роки, аж до 6 січня 2017 року. І відповідно до чинного тоді законодавства цей контракт було продовжено до окремої видачі наказу про демобілізацію. Повинні переслужити 18 місяців з моменту закінчення строку контрактів, і тоді вони матимуть право на розірвання контракту. Наступна категорія осіб – це які у 2014-2016 роках уклали контракт до закінчення особливого періоду. Особливий період – це період, який на даний момент діє в Україні, який почався разом із прийняттям у 2014 року указу президента України про часткову мобілізацію і закінчиться після видачі окремого наказу. Отже, якщо у військовослужбовця контракт до закінчення особливого періоду, то він має право, якщо він уже прослужив 24 місяці, підняти питання про розірвання цього контракту і звільнення з військової служби. Отже, що необхідно зробити військовослужбовцям із зазначених вище категорій, якщо вони бажають звільнитися з військової служби? Перше – це подати рапорт своєму керівництву. Рапорт скласти необхідно у двох екземплярах. Один екземпляр ви надаєте в військову частину, другий екземпляр з відміткою про прийняття військової частини залишається у вас. У випадку, якщо з якихось причин ви не можете передати власноруч рапорт до військової частини, ви можете направити його поштою, рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Звертаю увагу, що якщо рапорт містить адресанта, категорію питання, щодо якого він складений, порушене питання, дату і підпис, то він обов'язково повинен бути зареєстрований. Ну і наступним кроком буде безпосередньо наказ про звільнення вас як військовослужбовця. Хочу звернути увагу ще на те, що право на звільнення виникає протягом 3 місяців після настання цього самого права на звільнення. Тобто, якщо у вас 24 або 18 місяців закінчилося, наприклад, 5 липня, то ви маєте протягом 3 місяців з цієї дати звільнитися з військової служби. Якщо в момент виникнення права на звільнення ви перебували в зоні проведення операції Об'єднаних сил, то 3-місячний строк починається з моменту, коли ви закінчили виконання бойового завдання.